Уявіть собі тендер, який обійшовся державі у 2 мільярди, проте вам він може коштувати безпеки. Тому що це графітовий пиль, який може підніматися воздушними потоками. Ну, це локальна радіаційна аварія. А тепер уявіть, що переможець цього наднебезпечного тендера – це будівельна компанія на межі банкрутства. Привезли неофіційно сміття, яке з інших будівництв списується. Нам приїхав матеріал наполовину з камінням, злежаний. Мені не виділяли кошти ніколи. Чим загрожує демонтаж чорнобильського саркофага? В Україні, ну, ще не существують, скажімо, хранилищ. Внимание, внимание! Під'їжджаємо до КПП. Попереду зона відчуження. Внимание, внимание! Уявили? Не вірите? Поїхали з нами, ми вам все покажемо. Территория радиоактивной опасности, передвижение по ней разрешено только по определенным маршрутам. Це Прип'ять, місто Привид. Час зупинився тут у 86-му році, коли на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух з потужністю у 300 хіросім. Місцевих мешканців евакуювали. Ліквідатори тривалий час намагались зачистити наслідки катастрофи, а навколо АЕС створили 30-кілометрову зону відчуження. Однак жодна камера не передасть того жаху запустіння, який відчувається. І хоча наша історія зовсім не про аварію на Чорнобильській станції, проте, щоб її розповісти, почати треба від самого початку. Після вибуху на реакторі героїчно і усього протягом 206 днів звели об'єкт укриття або саркофаг, щоб законсервувати на місці майже 200 тонн ядерного палива, що залишилося після катастрофи. На початку 2000-х старі конструкції над активною зоною реактора додатково укріпили. Кінцевий термін експлуатації саркофага – 2023 рік. У 2007 році ЧАЕС та французький концерн «Новарка» підписали контракт на будівництво над об'єктом укриття нового безпечного конфаймента, тобто нової захисної оболонки. Це найбільша у світі рухома арочна конструкція, заввишки як 35-поверховий будинок і завдовжки як півтора футбольні поля. Вона може витримати найпотужніший смерч і зміну температури повітря від мінус 40 до плюс 45. Первісна вартість споруди оцінювалась в 980 мільйонів євро, однак за 6 років сума зросла на півмільярда. Влітку 2014 року Асамблея донорів Чорнобильського фонду укриття збільшила фінансування до 650 мільйонів євро. Та введення конфайменту в експлуатацію – це лише частина грандіозного задуму. Наступний крок – демонтаж нестабільних конструкцій старого саркофага, на який витрачатимуть вже наші з вами кошти. Це, власне, і є той самий наднебезпечний тендер, про який йдеться. Отже, демонтаж нестабільних конструкцій передбачає розібрати дах саркофага, закріпити те, що нестабільне, видалити конструкції, які можуть впасти, розібратися з радіоактивними відходами всередині укриття. Думки щодо демонтажу й досі різняться. Та на станції твердо переконані, процес необхідний, оскільки саркофаг і справді зводили поспіхом. Демонтаж нестабільних конструкцій об'єкту укриття – це наступний етап преобразование объекта укрытия в экологическую безопасную систему. Это южные щиты клюшки и клюшки. Основное это вот трубный накат, который находится на балках B1, B2, который защищает непосредственно саму развал четвертого блока, саму активную зону реакторная установка. Это балка «Мамонт» и балка «Осьминог». В перечень нестабильных конструкций как раз попадают эти конструкции, то есть локализующие сооружения, те, которые представляют большую вероятность обрушений. Ба більше, у 86-му конструкцію укриття встановлювали дистанційно, без зварних і болтових з'єднань, пояснюють інженери. За счет силы тяжести они опираются на те уцелевшие конструкции,
86 году, которые остались от разрушенного реактора. Их обрушение приведет к более худшим последствиям по сравнению с тем, что необходимо выполнить сейчас. Та чи не чагіться в демонтажі нова загроза? Понимаете, это уже не строительные конструкции, это твердые радиоактивные отходы. Падение нестабильных конструкций может повлиять на риски ядерного характера. Яка компанія взяла на себе обов'язок демонтувати небезпечний об'єкт? Та наскільки чесно був розіграний тендер? Дивіться за мить. Дуже багато людей чекають, дуже багатьом людям, так само, як і мені, погрожували, що якщо ми не будемо працювати далі, так сказати, в борг, то нам не виплатять ті гроші, які ми вже заробили. Сергій Кондратенко наполягає на демонтажі старого укриття, оскільки обвал ще радянської конструкції може мати ядерні наслідки. Падіння нестабільних конструкцій може повлиять на риски ядерного характера. Пострадает здесь персонал, вот именно кто находится на площадке. За 10-километровую зону, конечно, это не выйдет. Но последствия будут большие, вот именно там внутри уже тяжело будет дальше что-то делать с этим объектом. Та для того, щоб осягнути усі ризики небезпечного процесу демонтажу, ще до відрядження у зону відчуження ми поспілкувалися з незалежним експертом. Сергій Волков чи не все життя присвятив вивченню атомної енергетики та був одним з ліквідаторів аварії. Він вважає, все має бути законсервовано під конфайментом, а тому демонтажні роботи можуть бути ще небезпечнішими, ніж раптовий обвал. Последствия предугадать невозможно. Крышка реактора весом больше 1000 тонн, она стоит вертикально. То есть если обрушится крыша контамента, ну, гипотетически, если это произойдет, возможно, вот эта металлическая крышка реактора, она изменит свое положение и будет способствовать дальнейшему разрушению конструкции энергоблока номер 4. В результате обрушения будет поврежден и новый конфайнмент. Это же механическое повреждение. Как тысячетонная деталь себя поведет, железная, монолитная, ну, представить себе тяжело. И тогда 2 миллиарда еврокоштів будут знищені. Інший ризик стосується уже третього реактора, який під землею має спільні комунікації зі зруйнованим четвертим. А отже, роботи на четвертому енергоблоці можуть призвести до руйнувань на третьому, де знаходяться радіоактивні відходи у вигляді графітової кладки. Тому що це графітова пиль, яка може підніматися воздушними потоками. Це локальна радіаційна аварія. А найголовніша небезпека – куди дівати демонтовані споруди? Понимаете, это уже не строительные конструкции, это твердые радиоактивные отходы. Их активность, ну, по крайней мере, не видел данных по поводу того, насколько это малоактивные, среднеактивные, высокоактивные радиоактивные отходы. То есть речь идет об утилизации вот этих отходов. Если это высокоактивные, то в Украине, ну, еще не существует, скажем, хранилищ. Ну, в мире не существует хранилищ для хранения, ну, захоронения. Хранение-то могут, а захоранивать еще не могут. Сейчас только две страны, это Швеция и Финляндия, ну, проводят опытные исследования по поводу захоронения высокоактивных радиоактивных отходов в шахтах под землей, в скальных породах. Інакше кажучи, якщо вже демонтажу не оминути, то розпечатувати цю скриньку Пандори мають спеціалісти найвищої якості та фірма з бездоганною репутацією. Ще раз акцентуємо, йдеться про безпеку і здоров'я всієї нації. Саме тому ми так прискіпливо підійшли до вивчення питання, а хто ж таки виграв тендер на ці надскладні і наднебезпечні роботи? Приготуйтеся до шоку. Отже, цього року, влітку, тендер на демонтаж конструкцій старого укриття над блоком номер 4 виграла компанія ТОВ БК «Укрбудмонтаж». Сума угоди – 2 мільярда гривень. Кінцевим бенефіціаром цієї фірми ще донедавна була дружина екс-президента «Укрбуду» і екс-депутата Максима Микитася – Наталія. А ще раніше компанією керував колишній помічник екс-нардепа Микитася Андрій Якусевич. До речі, його брат Сергій Якусевич зараз обіймає посаду заступника голови правління «Укрбуд». Водночас єдиним конкурентом на торгах була компанія ТОВ «UTM Engineering». Ця фірма і корпорація «Укртрансбуд» є співзасновниками ТОВ «Будівельна компанія Адамант».
яка також входить до складу корпорації «Укрбуд», і діяльність якої, вочевидь, також контролює Максим Микитась. Цікаво, що приблизно через місяць після виграного тендеру пан Максим вийшов зі складу власників корпорації «Укрбуд». А незадовго до перемоги БК «Укрбудмонтаж» зі складу учасників компанії вийшла і Наталія Микитась. Експерти вважають, непричетність Микитася до багатомільярдного тендеру лише формальна. Можливо, через проблеми з судами та антимонопольним комітетом. Голова обласного тервідділення АМКУ розповідає, на сьогодні відкриті 4 справи проти компанії з орбіти «Укрбуду», одна з яких – той самий БК «Укрбудмонтаж». Ознаки порушення там були ті ж, як завжди ми бачимо і у інших процедурах закупівлі у тих же компаній, які входять до орбіти «Укрбуду». Це, я можу, завантажував власні пропозиції для участі у торгах з використанням спільної IP-адреси. Учасники подають звітність до ДТФС з використанням однієї спільної IP-адреси. Учасники знаходяться за одною адресою, у них майже однакові номери телефону. Окрім того, вони мають спільних працівників та сталі господарські відносини. Тобто цих ознак більш як достатньо для відкриття справи. Отже, Максим Микитась народився в Прип'яті Чорнобильського району Київської області. У 2007-10 роках обіймав посади генерального директора і директора будівельних організацій ТОВ БК «Укрбудмонтаж» і ЗАД «Київсоцбуд». З 2010 по 2016 – президент Української державної будівельної корпорації «Укрбуд». У 2014-15 роках – депутат нового складу Київської міської ради від партії «Удар». У 2016-19 роках – народний депутат України 8-го скликання. Та як уродженець Прип'яті, син заслуженого енергетика України. Зоною відчуження цікавився завжди. У квітні 16-го року компанія «Укрбуд» розмістила в мережі ось такий ролик. Я покажу вам другой Чорнобиль, тому що я здесь родився і хочу вернутися в рідний дом. Та оскільки проєктування виграного БК «Укрбудмонтаж» тендера на демонтаж укриття замовляють разом з роботами під ключ, підсумкова відомість ресурсів і кошторису не опублікована, а тому порівняти ціни будівельних матеріалів і обладнання з ринковими цінами на предмет можливого завищення неможливо. А тим часом роботи на об'єктах «Укрбуду» застигли. Ось перед вами лише декілька прикладів. Сашко працює на компанію «Примару» понад півроку. Говорити на камеру не ризикує. Утім, в особистій розмові розповідає шокуючі факти. В серпні на 3 тижні повністю заморозили будівництво, не везли ні матеріал, нічого. Нам сказали, хлопці, працюйте, ми вам привеземо матеріал неофіційно. Привезли неофіційно сміття, яке з інших будівництв списується. Нам приїхав матеріал наполовину з камінням, злежений, яким неможливо працювати, але нам сказали, що працюйте. Працюйте в ускореному ритмі, тому що в понеділок приїде технагляд, і якщо він побачить, чим ви працюєте, оштрафує. І це будувався житловий будинок? Так, це житловий будинок, це штукатурення коридорів. Прекрасна штукатурка. Перед президентськими виборами почались затримки заробітної плати. На той момент затримка була місяць-півтора. А після парламентських виборів трьохмісячна затримка заробітної плати. Це у всіх представників «Укрбуду»? Всіх по тим об'єктам, які я знаю, так. Дуже багато людей тікають, дуже багатьом людям, так само, як і мені, погрожували, що якщо ми не будемо працювати далі, так сказати, в борг, то нам не виплатять ті гроші, які ми вже заробили. На даний момент це гроші за 4 місяці. На даний момент 350 тисяч гривень. Це дві бригади? Дві бригади штукатурі. Водночас поскаржитися в Держпраці робітники не можуть, оскільки офіційно не оформлені. А отже, мусять працювати у борг, щоб отримати хоч якісь гроші. Тим часом будівництва «Укрбуду» перекуповують інші компанії. Так, на Лісовій, по чуткам, там працював мій один гарний знайомий, то «Інтергалбуд» викупили. Весь будинок, який раніше будувався «Укрбудом».
За таких умов антикорупційний суд обрав міру запобіжного заходу для пана Максима. У справі про укладання низки договорів між підконтрольними йому особами та командувачем Нацгвардії України щодо обміну нерухомості Нацгвардії в елітному Печерському районі на нерухомість у житловому кварталі, що знаходиться на околиці Києва. Ось так виглядає промзона, куди врешті-решт розселили нацгвардійців. На думку прокуратури, внаслідок такого обміну держава втратила майже 80 мільйонів гривень. Я не маю стосунку взагалі до Укрбуду. Я про це заявив вже і декілька разів я вже про це заявляю. Жодного стосунку до мосту і до Укрбуду не маю. Отже, компанія, що опинилась в епіцентрі декількох скандалів, зупиняє будівництво, шантажує неофіційно працевлаштованих співробітників, затримує виплати заробітних плат, а її об'єкти викуповує інша компанія. Ну, просто мрія для замовника торгів. Утім, всі ці обставини зовсім не збентежили того, хто оголошував тендер – ДСП «Чорнобильська АЕС». Натомість у цього замовника компанії з орбіти «Укрбуду» – постійні гравці. І саме БК «Укрбудмонтаж» має виконувати високотехнологічні та небезпечні роботи з демонтажу чорнобильського укриття. На реконструкцію Шалявського шляхопроводу компанії Максима Микитася «Укрбуд Девелопмент» було виділено 600 мільйонів гривень, потім ще 700. Це вже один з найдорожчих мостів у світі. Та транспортний колапс, пов'язаний із затримкою у його будівництві, може здатися дитячою витівкою у порівнянні із небезпечним демонтажем. Та й куди діваються виграні укрбудівськими компаніями гроші? Дивіться прямо зараз! Вже півроку інтернет майорить статтями про нечесну гру на ринку групи компаній «Укрбуд» і її вже наразі сірого кардинала Максима Микитася. Але вже можна стверджувати, «Укрбуд» має всі ознаки піраміди. Масова забудова відбувається завдяки постійним внескам нових інвесторів і сумнівним тендерам. І як тільки гроші перестануть вливатися в цю імперію, будівництво, ймовірно, зупиниться, а покупці можуть опинитися біля розбитого корита. До вересня поточного року засновником «Укрбуд Девелопмент» найсильнішого гравця з орбіти «Укрбуду» була британська компанія «Buzzard Development LLP». Адреса – Англія, місто Лондон, Барбікан, Елдергей Стріт, 128, Сьют, 6051, Сполучене Королівство. Засновником цієї компанії значиться пан Микитась. Утім, за цією адресою в Лондоні – ресторан італійської кухні і зовсім інша контора. В британських реєстрах немає жодного бенефіціара. А серед компаньйонів – 4 компанії в Белізі. На аналітичній платформі YouControl в аналізі зв'язків «Укрбуду» можна побачити 2 осіб – Хорхе Костільо та Джанкарло Есподжо. На сайті Асоціації ошуканих інвесторів саме ці дві особи зазначені як реальні кінцеві бенефіціари компанії «Укрбуд Девелопмент». Тож можна припустити, що вихідці з Белізу, сеньори Кастільо та Есподжо, є таємничими кінцевими бенефіціарами британської компанії «Buzzard Development», яку, до речі, пан Микитась вказав у своїй декларації за 2019 рік. Скажіть, будь ласка, вам відомі такі люди, як Джанкарло Есподжо та Хорхе Кастільо? Про що ви хочете? Нині невідомі. Чи відома вам така компанія БК «Укрбуд»? Відомо. Скажіть, будь ласка, ви до неї маєтесь? Ні, не маю. А ваша дружина має до вас? Мало. Мало? Ні. Тобто ви не будете займатися демонтажем? Я зараз не маю жодного стосунку до групи компанії, я вже відповідаю. Не спекулюйте моїм часом. Отже, можемо зробити припущення. Нестача коштів для фінансових розрахунків на продовження будівництва зумовлена виведенням грошей інвесторів в офшор. Між тим, сам пан Микитась, як екс-нардеп, лише офіційно декларує шалені статки. Земельні ділянки у Києві та області на понад 15 тисяч квадратних метрів, садові та житлові будинки, 6 квартир, 2 з яких записані, вочевидь, на дружину фактичного керівника корпорації «Укрбуд» Олега Майбороди, а також вражаючу колекцію з 26 годинників найпрестижніших фірм.
За поясненнями звернулися із запитом до компанії БК «Укрбудмонтаж». Утім, відповіді не отримали жодної. Цікаво й те, що за адресою компанії, що вказана на сайті, знаходиться компанія «Укрбуд». Мені не виділяли кошти ніколи. Я знаю, компанія Уляна Дівченка, нахаміть, будь ласка. Я не хамлю, але навчіться поганому, будь ласка. Коли вам виділяли, якщо компанії «Укрбуд», не спекулюйте моїм часом. Виділяли кошти, да? Дівчинка, суд йде 4 часа, перерив 15 хвилин, попайте так на 4. Саме Держспецпідприємство «Чорнобильська АЕС» Держагентства з управління зоною відчуження від коментарів на камеру відмовилось. Утім, надіслало письмову відповідь на запит. За їхніми словами, 2 мільярди гривень на демонтажні роботи ще не перерахували. Ви повністю довіряєте компанії, яку видала? Тобто не може такого бути, що ця компанія, наприклад, не дай Бог, обанкротиться, і тоді хто буде до 23-го року производити ці роботи? С этой компанией я раньше не работал, поэтому не могу сказать. «Укрбудмонтаж», но вот я с ним лично не работал. Проте від дій або бездіяльності цієї компанії залежатимуть життя цілком конкретних людей. Від КПП «Дитятки» до села Іванків 34 кілометри. У разі інциденту вони першими потраплять під удар. Але про демонтаж тут не чули. Дивіться, політика зони відчуження побудована так, що місцеві жителі не знають про цей демонтаж, абсолютно. Тобто там дуже великі кошти в зоні відчуження, там дуже комфортно деяким особам. У сухому залишку маємо Прип'ять, як вотчину Максима Микитася, штучно розіграний тендер, компанію, що на межі банкрутства, та офшор у Белізі. А попереду надскладні і небезпечні роботи з демонтажу над четвертим реактором Чорнобильської АЕС. Внимание! У 86-му році халатність радянського керівництва довела це місто до запустіння, скаліщивши життя і долі його мешканців 33 роки. Потому ми стоїмо перед загрозою нової, нехай і локальної, проте катастрофи. Цього разу через корупційне павутиння. Однак корупція корупцією, здоров'я здоров'ям. Та як ми зможемо пояснити нашим дітям цю злочинну недбалість?